Нашій студії Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю. Рад вас видіти. Вітаю. Так, як настроєння? Нормальне, коли вас бачу, завжди добре, коли Дякую. На Україні 24 ще краще. Я дуже радий, що з'явився такий чудовий інформаційний канал, альтернативна площадка для донесення позиції розумних людей. Дякую. Я смотрю, ви не з пустими руками. Розкажете, що з вами? Потім, у нас ще година попереду. Хорошо. Так, Олег Валерійович, дуже багато вопросов возникает во время эфира, и я знаю, что вы открыты. Хорошо, Юля не на все ответила? Ну, к вам будут следующие. Да, Юлия Владимировна ответила на те вопросы, которые поставили зрители. У вас есть возможность задать вопрос Олегу Валерьевичу, который вопросов не боится и готов отвечать на любые вопросы. Но я имею право первого вопроса, поэтому вопрос будет позитивный. Вы совершенно недавно, вы долгое время скрывали, но, по-моему, уже настало время рассказать всем. Покажите, пожалуйста, фотографию. Буквально два дня назад вы выложили в Facebook приятную новость, что со дня на день вы ожидаете пополнения в семье. Мы вас искренне с этим поздравляем. Ну что, расскажете, мальчик, девочки? Пізніше. Не треба спешить, це дуже особисте. От ми бачимо на екрані зараз Расіту. Як состояние? Все нормально. Все хорошо. Не будемо забігати. Да. Мені дуже не подобається, коли ми поздравляємо, всі поздравляють. Подождіть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Хорошо. Цьому свій час. Це ми все особисте, це все. Ніхто не любить втручання в особисту сім'ю. І зрозуміло, що я публічна людина, політик, але сім'я – це святе. Англічани кажуть, мій дом – моя крепость. Тому ніяких подробиць, ніяких сенсацій, ніяких новин. Будемо чекати подій. Так, а я уже ждав, що прийде Олег Валерійович, скаже, так, значить, мальчик там, или дівчинка, там, назовем вот так вот, уже хорошо, всі секрети. Давайте так, я вам про це скажу пізніше, але першому. Хорошо, договорились, спасибо. Как вы думаете, вот мы сейчас давайте возвращаться уже к серьезным проблемам, которые стоят перед страной сейчас. Вот топ-3 проблемы, которые бы вы назвали первоочередные. А я думаю, они не меняются. Бідність, безробіття і невпевненість в майбутньому. Це ключове. Угу. До речі, щодо народжуваності. Я радив би владі, вони ж мене не чують. Багато чого з того, що я кажу, потім з часом справджується. І ситуація в енергетиці, і ситуація по землі, і багато-багато інших питань. Я зараз їм уже кажу готуватися, в тому числі з бюджетом, на грудень-січень. Позитив від коронавірусу – це пік народжуваності. Угу. Я абсолютно впевнений, що в нас зростання народжуваності буде більше, ніж за багато-багато років незалежності. Немає худа без добра. Люди, які сиділи місяцями на карантині, зрозуміло, що повинні були любити своїх жінок. І це чудово. І тому в бюджеті передбачено кошти на допомогу на народження дитини. Вони не такі великі, як хотілося б. Треба збільшувати ці видатки радикально. І це те, що дасть можливість виправити демографічну ситуацію. Тому що, на жаль, в 2019 році смертність удвічі більша, ніж народ. І це катастрофа. Організація Об'єднаних Націй дає нам прогноз, там до 2035 року останеться 25 мільйонів українців. Я дуже сподіваюся, що це офіційний прогноз. Я дуже сподіваюся, що ці прогнози не справдяться, але це залежить в тому числі від нас, щоб вони не справдилися. Тому влада вже повинна зараз готуватися, передбачати кошти в бюджеті на допомогу. Сьогодні допомога по догляду за дитиною на місяць 860 гривень. Що це за гроші? Смішно. Не смішно навіть, а соромно. Больша упаковка підгузників стоїть. Да. Тому треба збільшувати всі ці видатки, тому що діти – це наше майбутнє. І треба зробити все, щоб діти були щасливі. Щаслива дитина – значить щаслива Україна. Запитання від наших глядачів. Їх хвилює і коронавірус, і стан економіки. Послаблення карантину призведе до більшої кількості хворих? Да, я думаю, що да. Не думаю, я впевнений в цьому. Я взагалі бачу парадокс. Може, і ви це бачите. Якщо ні, давайте поділимося, обміняємося думками, як кажуть дипломати.
було там, виявляли, пам'ятаєте, два місяці тому. По 20 людей за сутки фіксували хворих. Да. Ввели найжорсткіший карантин. Угу. Все закрили, все довбанули, все добили. Сьогодні по 500 хворих на добу скасовують карантин. Я хочу, щоб мені пояснили, де логіка. Для чого тоді треба було вводити карантин, коли по 20 хворих на добу було? А сьогодні, коли по 500 хворих, а далі буде ще більше? Я абсолютно впевнений, я так думаю, що до кінця місяця цифра хворих на коронавірус подвоїться, як мінімум. 25 тисяч мінімум. От запам'ятайте, сьогодні ще число, і подивимося до кінця місяця. 25 тисяч хворих буде. Звісно, це дуже погано. Але для чого тоді треба було добивати економіку, все на світі зупиняти, фактично відправляти країну на, в реанімацію, добити дубінками малий і середній бізнес, щоб сьогодні, коли тисячі нових хворих, брати, зіймати цей карантин. До речі, уважно на каналі мій тьоска Ляшко сказав, да, однофамілець. Ляшко, головний санітарний лікар, прошу глядачів не плутати, бо партій багато, а Ляшко один. Так от я донедавна ще про цього Віктора Ляшка думав, що він нормальний хлопець. А тепер в мене закралися сумніви. На вашому каналі він дав інтерв'ю, сказав, що ми заборонили гуляти в парках, ми заборонили гуляти в скверах, щоб викликати в людей страх, і щоб вони злякалися і перестали гуляти. Взагалі страх – це інструмент терористів і інструмент тоталітарних режимів. У людей і так страх і без них, коли немає роботи, нема зарплати, нема чим годувати людей, дітей. Для чого було закривати, забороняти людям можливість гуляти в парках заради того, щоб викликати страх? Яка мета вашого карантину? Допомогти людям, дати їм надію, дати їм віру, дати їм упевненість, чи посіяти в них страх, щоб вони боялись власної тіні? Після цієї заяви я зрозумів, що із цим карантином щось дуже-дуже нечисто. Якщо ви запроваджуєте карантин, щоб викликати в людей страх, а яка тоді ваша мета? Боротьба із тим, із хворобою? Чи посіяти в людях страх, невпевненість і невіру у свою країну? Ви пам'ятаєте, скільки хвалилися, оштрафували людей у парках за те, що гуляли у парках із собакою чи без собаки? А в мене питання, а за що ви людей штрафували? Якщо ви визнаєте, що заборона на прогулянки в парках ніякого відношення до протидії коронавірусу не мала, тому що гуляти в парках ніякої проблеми не було, а єдина причина заборони – це викликати людей страх, за що ви їх штрафували? За що ви нас тримаєте всіх за дураків? Людина сидить у чотирьох стінах, вовком виє, не може вийти ні в парк, ні в сквер, бо їй розказується боротьба з коронавірусом. А потім через два місяці сидіння в чотирьох стінах виявляється, це так поекспериментували, бо подивилися, як в інших країнах, і вирішили викликати страх. Я вважаю, що це дуже-дуже погане визнання цього Ляшка, головного санітарного лікаря, яке було. По-перше, це показує, що багато заборон були необґрунтовані, що можна без них було обійтись. І не вселяти людей в страх. А навпаки, коли ти борешся проти епідемії, ти в людей повинен вселяти надію і об'єднувати суспільство, а не сіяти в нього страх. Друге – це підстава для звернення до суду. Тому що багатьох із тих людей, які оштрафували, мінімум по 17 тисяч гривень зняли, і сколі котлети за відкритий велюр штрафа я не чув, щоб зняли. А з людини, з пенсіонера, який в парку гуляє, з нього 17 тисяч гривень аж бігом. Угу. Да, кстати, к вам не было никаких вопросов, претензий за то, что вы пришли там с коллегами, разрисовали окна, стены. Я думал, ну может вдруг, как, а вдруг? Ну как, я не знаю. Как не было? Они же там справу порушили. Відкрили проти... Да. Проти цих велюрових чертів, які ресторани в карантин відкривали, блатні. Малий середній бізнес посадили на голодний пайок, все закрили, заборонили так працювати. А ці гадюшники блатні повідкривали. Тому що туди ходять дебіли з депутатськими значками. Це єдина їхня перевага, що у дебіла на ласкані депутатський значок.
І проти них ніяких ні штрафів, ні справ нема. А проти мене відкрили. Ну нічого, не перший раз і не останній раз. Я вам скажу, чим більше кримінальних справ, тим швидше прийдемо до перемоги. Mm-hmm. Так що нічого страшного. Але я зараз не про це хотів сказати. А про те, що коли от те, що вони робили оці два місяці, я на кожному ефірі, і в тому числі вас сказав, карантин повинен бути розумний. Карантин не повинен добити економіку, не повинен, і влада повинна mm-hmm. дати впевненість людям. Сьогодні в людей перед очима страх і туман, безнадія. Сьогодні вони визнають, що вони спеціально сіяли цей страх. Якщо влада сіє спеціально страх, значить це не влада, вони не мають права. Тому що будь-яка влада повинна об'єднувати людей і сіяти впевнені в завтрашньому дні надію і добро, а не страх. Угу. Бо на страху нічого не побудуєш, крім собі могили не виріш. Угу. Я напоминаю, что вы можете задавать свои вопросы Олегу Валерьевичу, а я сейчас хочу перейти к очень важному вопросу, который не решен. Это проблема выплат медикам, и эта проблема не решена. На этой неделе Кабмин снова будет искать решение, об этом заявил премьер-министр Украины. На селекторном совещании с президентом Зеленским, в который раз президент сделал замечание относительно задержки надбавок за март медикам, глава правительства заверил, деньги в регионы направлены, дальше дело за местной властью. На сегодняшний день выплаты в полном объеме получили лишь в одной области, в Полтавской. Об этом сообщил министр здравоохранения Максим Степанов. Другие регионы по сей день живут обещаниями и ждут надбавки в 300%. Услышим министра. Продовжуємо розбиратися з нашими областями і домагаємось від них, вимагаємо, щоб були виплачені всі кошти, які надала держава саме для виплати медикам. І Національна служба здоров'я України вже почала укладати договори, і як далі наступним кроком буде виплата вже коштів безпосередньо на лікарню, без всієї цієї важкої процедури через органи влади, через медичну субвенцію. І мені здається, що там вже проблем не буде. Була тільки невеличка затримка, яка була викликана, в тому числі, внесенням змін до закону про державний бюджет. Я не знаю, невеличка затримка, и сам Степанов говорит, что только в одной области. Ну вот надо разобраться. Мне кажется, очень показательно, как наша система тяжела и неповоротливая. Она вот застряла, когда сверху идут сигнал. Президент, премьер, разобраться и отправить деньги. Почему это не происходит? Василий. Ви сказали, наша система неповоротлива. Нашої, як ви кажете, системи немає. Вона знищена. Ви зверніть увагу, цілий міністр охорони здоров'я заявляє всім українцям, продовжуємо розбиратися з областями. Таке враження, наче вони десь розбираються з Карибськими островами. А не іще рядом Чернігів, чи Житомир, чи Суми, вони продовжують розбиратися. Це показує, в Україні абсолютний управлінський хаос. Відсутність будь-якого державного управління. Люди не здатні працювати, люди не здатні організовувати. Я б медикам ті гроші виплатив би за 15 хвилин, тому що я знаю, як повинна працювати система. Люди, як і як заставити систему цю працювати. Я б за 5 хвилин звільнив би голову обласної адміністрації, начальника обласного департаменту охорони здоров'я за те, що вони не виконали моє рішення як президента і не виплатили заробітні плати. Вони два тижні всій країні розказують, що вони гроші перерахували, але їх досі не заплатили людям, медикам, які щодня ризикують своїм здоров'ям. В Івано-Франківську помер начальник станції швидкої допомоги від коронавірусу. Він не дождався обіцяної йому зарплати. На Кіровоградщині померли двоє братів-лікарів, які так само не дождалися обіцяної їм зарплати. На Тернопільщині, я читаю повідомлення, патологоанатом проводив вскриття на вулиці, тому що там патологічне це бюро таке, що там ні вентиляції, нічого немає. І вони в самодільних костюмах проводять це вскриття. І Associated Press показує на весь світ ці фотографії. І міністр охорони здоров'я розказує, що вони продовжують розбиратися. Ви повинні визнати, що ви некомпетентні,
Ви не професіонали, ви не здатні організувати, тримати слово, ви не здатні впровадити в життя закон. Якщо виділені кошти, чому вони не дійшли до людей? Скільки місяців треба чекати медикам, які сьогодні на передовій цієї боротьби? Понад 3 тисячі медиків сьогодні хворих на коронавірус. Найбільша кількість людей, які захворіли, це медики. Чому? Тому що мародери в січні-лютому вивезли маски, нажили мільйони, і ніхто не відповів по сьогоднішній день. І ми досі не знаємо жодного прізвища цього подонка, який наживався на здоров'ї кожного українця і медиків. Обіцяні 300% підвищення зарплати ждуть уже місяць, і вони продовжують розбиратися. Ребята, ви, друзі, як не садітесь, а музиканти не гадітесь. Ви можете раз на 3 тижні, раз на тиждень, раз на 3 дні міняти міністрів, але це міняти ліжка в борделі. Бордель треба закривати і припинити принижувати країну. Тому що коли велика європейська країна, 40-мільйонна нація, де не можуть 2 тижні заплатити зарплати медикам, маючи уряд, маючи парламент, маючи правоохоронні органи і так далі. Про що ми говоримо? Це показує, що немає, є територія, нема держави, немає управління, немає відповідальності. Цирк, а не держава, перетворили. Наступне запитання від наших глядачів. Що буде з медичною реформою після карантину? Те саме, що було і до карантину. Насправді, ну хіба це медична реформа? От я їду до вас, читаю пост Супрун, цієї доктора смерті, яка розказує, що ні-ні, треба проводити медичну реформу. Нічого страшного, що 300 лікарень закриється чи не отримають грошей. Розумієте, сидить космонавтка, доктор смерть, пам'ятаєте, кличку її? Угу. Хто дав, знаєте? Ви. А хто ж? Ну. Янукович, а знаєте, як звати? Як? Бегемот ростовський. Угу. Порошенка, знаєте, як кличка? Так. Бегемот панамський. Не панамський, а мальдівський. Мальдівський. І багато... Правильно я розумію, що вони так у вас в телефоні записані? Ні, в мене нема телефона. Вони... Медична реформа. Да. Це не медична реформа. Коли закривається 300 лікарень, і міністр, яка ініціювала цю реформу, каже, що нічого страшного, коли звільняють 50 тисяч лікарів під час епідемії, і міністр каже, що нічого страшного, ну це не міністр, ця людина, як мінімум, повинна нести кримінальну відповідальність, тому що це навмисні дії, спрямовані на знищення навіть залишків медицини в Україні. Що показав коронавірус? Він показав одну дуже важливу річ для кожного українця. Наша країна, наша медична система абсолютно, абсолютно не готова до подолання епідемії. Ми просто, прийшла епідемія, все, нікого немає, нічого немає, нічим, нема чим допомогти. А лікарі – це смертники, які виходять, рятують життя і розуміють, що як матросов на амбразуру. От що показала цей коронавірус. Які має робити висновки відповідальна влада, яка дбає про життя людей. У першу чергу про життя людей. Тому що можна підприємство вернути, можна дорогу відремонтувати, можна дом відбудувати. Неможливо вернути життя людини, коли вона померла. І оці люди, які померли, на жаль, їх не вернеш. І вони померли тому, що ніхто, ні система, ні країна, ні держава не були готові до цієї епідемії. Цих епідемій ще може на нашому житті бути багато. Дай Бог, щоб їх не було. Але якщо раптом завтра війна, якщо раптом завтра епідемія, що робити? Опять місяцями сажати країну на карантин і при цьому прогавити цей час карантину замість того, щоб підготувати медичну систему, викликати лікарів, не звільняти їх, а викликати їх, бо сьогодні нестача лікарів. Навіть з біржі праці забрати на низькооплачувані роботи в лікарні, щоб там працювали люди і надавали допомогу. Угу. Наповнити резерви, щоб потім не возити під час епідемії маски сюди в Україну втридорога. Тому висновки треба робити. Один висновок – треба негайно міняти всю медичну систему, у тому числі і для повної бойової готовності для протидії епідемії. Це раз. Другий висновок – це продовольча безпека країни. От зараз вивозять хліб з України, масово вивозять зерно, як у січні-лютому вивозили маски. Поки ми з вами сидимо, говоримо в ефірі, повірте мені, завантажуються десятки тисяч тонн зерна в порт.
портах цілодобово, денно і ночно завантажується зерно з України, вивозиться. Врожай нинішнього року буде менший. Це на мінімум 20-30%. Це означає, що старий врожай вивезли, нового врожаю менше. Дефіцит зерна, дефіцит хліба, зростання цін. Чому мовчать? Чому влада досі не заборонила вивіз зерна? Для того, щоб потім утридорога купувати те зерно із-за кордону, своє зерно, яке сьогодні за 3 копійки вивезли, завтра втридорога купувати, як ми купуємо маски? Тому я знову звертаюся заборонити вивіз зерна з України, наповнити резерв. Врожай нинішнього року вже скуплений на корню. Його немає. Тому що фермерам не дали ні копійки державної підтримки. Вони самі, Бог знає, як сіялися. І он сьогодні покінчив життя самогубством фермер із Кілійського району Одещини. Тому що він посіяв врожай, через засуху врожай згорів. Йому нічим там 900 тисяч гривень заплатити за паї. І скільки вони не звертали за підтримкою. 4 мільярди в бюджеті написано підтримка фермера. Де та підтримка? Чому той фермер покінчив життя самогубством на Одещині? Оце отаких трагедій, і не тільки для сім'ї, а і для держави. Оця смерть фермера на Одещині – це на відповідальності влади. Тому що ви розказуєте, що у вас 4 мільярди гривень підтримки фермерів, тільки ні однієї копійки, ні один фермер не отримав. І вони вимушені закінчувати життя самогубством, тому що ці гроші отримують латифундісти і олігархи, а не фермери, які реально потребують цієї підтримки. Олег Ильич, а чому у нас в супермаркетах на полках лежить єгипетська картошка и албанская капуста, в то время как Украина аграрная страна, которая может себе позволить работать не только на экспорт с зерном, но и обеспечить всю страну и поделиться с соседними. Почему? Василю, а чому Україна із жовтня минулого року закупляла російську електроенергію, коли ми можемо повністю забезпечити власні потреби і продавати її на експорт? Тому що мозгів немає. Тому що ті, хто цим керують, вони не відстоюють національні інтереси України. Тому що будь-яка країна бореться за свій ринок і за робочі місця своїх людей. А ми виводимо валюту за кордон, забезпечуємо комусь робочі місця, а своїх людей посилаємо за кордон шукати роботу. От вам і відповідь на питання. Тому фермери у Херсоні огірки не можуть по 8 гривень за кіло продати і вивертають на дорогу. При тому, що вони їх вирощували в теплицях, і там і електрику треба, і воду треба, і тепло треба, і вони, може, кредити взяли, щоб ту теплицю огірки виростити, а потім продати ніде не можуть. Бо кажуть, що можна великі торгові магазини відкрити, а базари закрити. Хоча у людей вони з городи не тільки живуть, і немає іншого доходу. Тому що мозгів немає. Тому що вони не розуміють, що головне – це наші люди повинні жити всередині країни. Наші люди – жити, заробляти і бачити впевненість, а не страх. Чого я і проти цього. І ми пропонуємо зовсім іншу політику. Тому що ми знаємо, що треба країні. Щоб люди жили і заробляли, а не вішались від того, що немає чим кредит їм вернути. Олег Валерійович, раз ви вже заговорили про енергетику, я тогда вопрос виїзду українців за рубеж я чуть перенесу позже, а тогда про енергетику ми поговоримо. Падіння потреблення електроенергії і її імпорт із Росії. Іменно такі причини енергетичного кризису в Украине. Об этом заявила исполняющая обязанности министра энергетики и защиты окружающей среды Ольга Бусловец. По ее словам, теплая зима и карантин обусловили существенное падение потребления электроэнергии по стране. Еще один фактор – вмешательство в рынок электрической энергии со стороны Верховной Рады, Кабмина и регулятора. По словам чиновницы, такие шаги привели к искусственному снижению цены на электроэнергию. Не менее важным фактором она назвала закупку электроэнергии из Беларуси и России. Мол, это привело к тому, что украинская угольная промышленность потеряла рынок сбыта своей продукции. В результате, по всем перечисленным причинам, добавила Бусловец, в Украине накопились значительные долги перед энергетическими предприятиями. И это серьезная проблема, с которой столкнулась Украина. Как выходить из нее? Мы видели, что в силу того, что закрываются шахты, остаются люди без работы. У нас и так сейчас проблема с безработицей, а еще и в этом секторе. Когда, наконец-то, будет отрегулирован этот вопрос? И, ну, действительно, вопрос закупки электроэнергии извне тоже для украинца рядового непонятен, поскольку Украина достаточно может производить электроэнергию внутри страны.
Оця жінка, яка сьогодні очолює Міністерство енергетики, пані Бусловець, вона дуже сильна, тому що вона пішла проти олігархів, і найголовніше, вона говорить правду. От про всі проблеми енергетики вона сказала. Діагноз поставила проблем в енергетичній системі, а значить проблем в українській економіці. Я про це говорю останні 8 місяців. Проти мене за це порушили кримінальну справу. Мене намагались посадити в тюрму разом із моїм помічником. За те, що ми одразу, як тільки парламент прийняв абсолютно антиукраїнське рішення про запуск в Україну російської електроенергії, це ж було очевидно любому, хто здатен думати, хто здатен аналізувати, чим ця афера із російським троянським конем закінчиться. Знищенням вітчизняної енергетики, знищенням вітчизняної вугільної галузі. Як мінімум 200 тисяч людей в вугільній галузі залишається без роботи. І 2 мільйони людей, які живуть у всіх містах, де градообразуючі підприємства, станції і вугільні підприємства. Коли не працюють підприємства, це означає, що це місто просто пропадає. Сьогодні українська енергетична система, говорячи медичною мовою, в реанімації. Імовірність того, що вона виживе, 5%. 95%, що вона буде на кладбищі. Однією ногою вона вже там, на кладбищі. От результати того, що в Україну 8 років постачали російську і білоруську електрику, убиваючи власне виробництво, робочі місця наших людей. Тому сьогодні і уряд, і Міністерство енергетики повинні зробити все, щоб врятувати цього пацієнта. Тому що за цим пацієнтом, енергетичним комплексом країни, це вугільна галузь. І це сотні-сотні тисяч українців, які завтра залишаться без роботи в результаті тієї політики, яку проводили уряд Гончарука, міністр колишньої енергетики Оржель, голова НКРЕКП Тарасюк і голова парламентського комітету Герус. Оце чотири головні людини, відповідальні за злочини проти кожної української сім'ї, шахтарів, енергетиків, які сьогодні сидять без роботи і в яких пустий холодильник. Ніколи за 30 років української незалежності не було, щоб всі українські шахти стояли, щоб українська енергетика, державні підприємства, приватні підприємства, щоб вони були в стані банкрутства. Якщо їм, оцій дівчині Буславець, міністру енергетики, не вдасться зробити те, що вона намагається зробити, щоб врятувати цю систему, знаєте, чим це закінчиться? В десятки разів зростання цін на електроенергію для побутових споживачів, для промислових споживачів, і цю електрику ми будемо знову купувати в Росії. І вугілля ми знову будемо купувати в Росії. А всі українські шахти будуть просто закриті. І все. Уряд заборонив із квітня місяця купівлю російської, білоруської електрики і російського вугілля, чого ми від них добивалися 8 місяців. Якщо зараз не вжити негайних, екстраординарних заходів для порятунку енергонезалежності країни, не тільки робочих місць, а ключове – це енергонезалежність країни. Тому що, якщо ми будемо повністю залежати від російської енергетичної голки, хто платить, то і замовляє музику. В оцьому і була мета оцих диверсантів проти української енергонезалежності. Добити її, зробити залежними від Росії. Росія дає дешеву спочатку електрику, дешеве вугілля. Наше все закривається, потім, коли наше закрите, добите і неможливо відновити, після цього Росія в десятки разів піднімає ціну. І потім ми знову кожен рік їздимо в Кремль і просимо навколішка, дайте нам дешевий газ, дайте нам дешеву електрику, дайте нам дешеве вугілля. Дешевий сир тільки в мишоловці. Чому ми повинні купувати українське? Тому що в українській продукції енергетики, сільськогосподарська, машинобудування, будь-якій українській продукції ключове – зарплати українців, робочі місця українців і податки до українського бюджету. Коли ми купуємо російське вугілля чи електрику, коли ми купуємо албанські огірки, чи китайський рис, чи польську клубніку, ми створюємо робочі місця їм, там, за кордоном, залишаючи наших людей без роботи і зарплати. Тому ситуацію в енергетиці треба негайно виправляти. Це питання бути чи не бути українській енергонезалежності. Я вже не говорю про ситуацію в газовидобуванні, у видобуванні вугілля, у видобуванні торфу, в інших енергоносіях. Україна все імпортує.
маючи величезні власні запаси, ми все імпортуємо. Скажіть, будь ласка, як за цих умов можна подолати бідність? Як за цих умов можна підняти економіку? Угу. Як за цих умов, все імпортуючи, маючи своє, можна вернути заробітчани з-за кордону? Як? Це неможливо, коли проводиться політика знищення власного виробництва, коли валюта виводиться з України, коли ми замість того, щоб створювати робочі місця для наших людей, їх носаками виганяють з України, а за наші гроші ми створюємо робочі місця кузбасським російським шахтерам. І з наших грошей вони платять податки до свого бюджету на російську армію. Ну це просто в голові не вкладається, як можна таку проводити політику. Ті, хто проводить таку політику, це вороги України. Вони повинні сидіти на лаві підсудних, а не з депутатськими значками і в міністерських кабінетах. Угу. Запитання від наших телеглядачів надходять. Будь ласка, кал-центр працює, пишіть або телефонуйте, номери телефону на екрані. Громада міста Новодністровськ, що у Чернівецькій області, шукає справедливості. Це місто енергетиків, що побудував найбільшу в Європі ГАЕС. І сьогодні відбувається злочин державного масштабу. Під прикриттям територіальної реформи станція адміністративно відокремлюється від міста і приєднується до іншої територіальної громади із районним підпорядкуванням. Сьогодні новодністрівці вийшли на вулицю, щоб вимагати справедливості. Якщо у владі немає нікого, хто стане на наш захист, ми готові на будь-які радикальні мірі. Благаємо про допомогу. Ми підтримуємо Новодністровське, саме тому я проти того, який прийняли зараз закон, що уряд буде адміністративним методом сам встановлювати межі ОТГ. Писали ж добровільні об'єднання в територіальні громади. Так воно і має бути добровільно. І нехай люди на місці там вирішують, до кого їм приєднуватися, а не тут у Києві будуть встановлювати межі. І тут головне питання, от Новодністровська ГЕС, ви сказали, да? Я борюсь за те, щоб вона працювала. Тому що коли сьогодні люди борються за те, до якого адміністративного центру вона буде відноситися, її завтра взагалі з такою політикою не буде. Тому що нікому не треба ні наші ГЕС, ні наші вугільні підприємства з такою політикою. Тому ключове завдання – це зберегти цю ГЕС, щоб вона продовжувала працювати, щоб сотні людей, які працюють на цій станції, мали роботу. І зрозуміло, щоб були враховані їхні інтереси. А як можна допомогти людям в такій ситуації? Треба підтримувати мене і все, щоб я навів порядок в країні. Як допомогти? А сьогодні, коли більшість... Подивіться, за кого голосував Новодністровськ. От візьміть результати виборів, зайдіть, попросіть помічників на сайт ЦВК, хай зайдуть, і подивляться, за кого голосував Новодністровськ. Я уверен, що процентів 70 голосували за оцих так званих слуг. І сьогодні ці слуги у них забирають їхні права і можливості самим вирішувати свою долю. Тому як голосуємо, так і живемо. Тому треба голосувати так, щоб потім не шкодувати за це і щоб тебе ніхто не принижував. А то перед виборами обіцяють одне, приходять до влади, роблять зовсім інше. Я як лідер радикальної партії напишу до уряду звернення для того, щоб відстояти інтереси Новодністровської громади. Але ж у нас люди які, да? На вибори йдуть, голосують за одних, а потім, коли проблеми, куди йдуть? До Ляшка. Ну, Олег Ильич, тут непонятно. Может быть, эти люди, которые нам сейчас пишут, может, они за вас голосовали. Я говорю, зайдите на сайт ЦВК и все прочитайте. Ну, выбирает большинство, а к вам обращается вот сейчас конкретно. Тому мы им поможем. Мы им поможем. Але для чего треба влада? Чтобы мати инструменты, механизмы, чтобы помогать. Я сегодня лидер партии, яка в опозиции. В опозиции у нас сильно слушают, сильно враховывают наши пропозиции. Да, такая доля оппозиции, к сожалению. Олег Валерійович, повністю підтримую ваші політичні погляди, яким чином приєднатися до вашої команди. В онлайні, карантин же зараз. Заяву на сайт партії, і, будь ласка, дякую вам, що ви долучаєтесь і підтримуєте. І таких людей дуже багато. Чому військовослужбовці Державної пенітенціарної служби отримують досить низьку зарплату? Тому що грошей в Україні немає. Тому що вважають, що ті, хто в тюрмі, самі собі зароблять. Ножі продадуть, які зеки роблять, і зароблять. Ви знаєте, в мене була зустріч одна із товаришем. Про що я шкодую? Що я не провів закон про амністію. От перше, що я зроблю в новому парламенті, перший свій закон, який я проведу, це закон про амністію. Там дуже багато несправедливо в тюрмах сидить людей, тому їх треба багатьох звільнити.
а на їхнє місце посадити тих, хто взятки бере. А як определяти будете? Як определяти? Ну, дуже просто. Просто роботягу в селі хапанули і повісили на нього 10 нерозкритих краж. Його і близько там не було. Ну, його посадили, тому що адвоката немає. Тому що не було чим взятку дати слідователю, чи прокурору, чи судді. І його посадили. Він нещасний сидить там, ножі точить на зоні. А потім тюремщики їх продають і на цьому ще й заробляють. Тому служба тих, хто охороняє, звісно, важлива, да? Але дуже погано, коли несправедливо люди в тюрмах сидять. Тому це перше, що я зроблю після парламентських виборів, скасую закон про продаж землі, який сьогодні дерибанять. А друге, закон про амністію прийму. Щоб ті, хто несправедливо сидить, щоб були звільнені з тюрем і вернулись до своїх дітей і до своїх сімей. До речі, про вибори наступне запитання від глядачів. Чи будете вести на чергових або позачергових виборах до парламенту оновлену команду чи тих самих людей? На парламентські вибори, да? Я думаю, да. На місцеві вибори радикальна партія зрозуміла, що йтиме, на парламентські так само. Команда весь час оновлюється, це живий організм. Одні відходять, інші приходять. Трагедії в цьому немає. Багато тих, хто постійно, багато років зі мною. А багато хто, поразка ж вона показує, хто є хто. Коли ти виграєш, біля тебе багато прихлібателів. Коли ти програєш, багатьох ти зразу бачиш по-іншому. І це супер. Тому що це є можливість побачити людей, хто вони є насправді. Тому навпаки, чим більше нових, тим краще. Угу. Ну, зі старої команди. Ну, Андрій Лозовий з вами поруч, Дмитро Лінько. Ну, куди без Лозового? Ну, це, Лозовий – це ж мій заступник, 9 років зі мною. Він, звісно, нерви багато портить, але хай працює. Користі від нього теж немало. І Лінько, і Лозовий, і Маковецька, і Амельченко, і Скуратовський, і Кириченко, і Ленський, і Кошелєва, і багато-багато всіх тих, хто поряд і був, і залишаються, і наші керівники обласних організацій, багато достойних людей. Це професійна, потужна команда, яка наведе порядок в країні. Послухайте, у мене не буде такого, що міністр буде 2 тижні розказувати, ми не можемо знайти гроші, які ми перечислили медикам в областя, і вони 2 тижні не можуть отримати свої гроші. У мене того міністра за 5 хвилин не буде на посаді. Тому що в мене буде жорстке управління, контроль абсолютно, залізний контроль. І якщо людина за 15 хвилин не отримає свою зарплату, то всі начальники, які не виплатили цю зарплату, вилетять як пробка шампанського. Наступне запитання від глядача. Скажіть, коли працюватимуть садочки? Мою дружину теж хвилює це питання, ми з нею обговорюємо буквально вчора. У Росіти теж є дитячий садок, коли почався карантин, зрозуміло, що вона його закрила. І її батьки у групі їхній дитсадівській пишуть, коли ж діточок, тому що сьогодні послабили карантин, батьки виходять, а куди дівати діточок. Я дуже сподіваюся, що ці дитсадки відкриються якнайшвидше для того, щоб за умов дотримання безпечних всіх цих процедур діточки навчалися, тому що коли говорять, онлайн-навчання, онлайн-школа, там, викладання по інтернету. Опустіться на землю. В Україні половина країни не інтернетизована. У багатьох селах немає ні комп'ютера, ні інтернету. Як ці діти навчатимуться? Да. Ви натолкнули на дуже, кстати, інтересну мисль, що от люди повертаються на роботу, а сади не працюють. Куди дівати дітей? И первое, что думают родители? Конечно, бабушки и дедушки. А мы помним, что как раз бабушки и дедушки в зоне риска. Поэтому да. Если дети легко переносят на тот же COVID, то вони можуть бути переносчиками, і це може бути зараз опасно. Тому я про те кажу, що я сподіваюся, що ці дитячі садки будуть відкриті ближчим часом. Тому що діти – це ж дуже важливо, щоб вони були доглянуті, щоб за ними був присмотр, і щоб нагодовані були, і щоб батьки за них не переживали. Тому що якщо дитину немає куди діти, батьки або вдома сидять, а грошей у них вже немає. Це принаймні один має залишатися хоча б з дитиною. Та хоч один, хоч два. 90% не мають ніяких запасів. Все, що було, проїли. За 2 місяці все проїли, що заробили. І як тепер далі бути? Як їм жити? Наступне запитання. Я учусь в медуніверситеті, паралельно працюю фельдшером на скорій допомозі. Набираюсь опиту. Зарплата 4700 гривень. Не розумію, ради чого все це, якщо грузчик отримує і то більше, що посоветуєте? Я згоден. Советую, хорошо вчитися.
а моє завдання – вибити вам зарплату. Мінімум $1000 повинна бути зарплата. Мінімум. В лікаря. У сусідній Польщі 2000 євро. От щоб наші не їхали в Польщу, оця коронавірусна зараза повинна показати всій країні. Висновки зробити. Перше – готувати систему до протидії епідеміям. Друге – дати справедливу зарплату медичним працівникам. Бо якщо завтра, не дай Бог, знову якась епідемія, опять нікого не знайдеш. Бо всі вийдуть чи в Польщу, чи ще кудись. Тому ключ до справедливості – це підвищення зарплат. Не прокурорам, не суддям, а медикам, військовим нашим, захисникам. Я не зупиняюся весь час повторювати. Давайте не забувати, країна, крім коронавірусу, перебуває у відбитті російської агресії. І сьогодні, на превеликий жаль, фокус уваги і підтримки до питань оборони, до питань армії змістився. Таке враження, наче вже війни немає. Насправді війна нікуди не ділась. І наші військові потребують так само максимальної підтримки. Короткий вопрос. Кого ви бачите на посту міністра охорони здоров'я? Я думаю, що багато достойних людей серед медиків є, але тут же треба не просто міністр сам по собі, команда повинна бути. Коли у тебе немає підтримки в парламенті, коли ти не можеш проводити свої законопроекти, коли ти не можеш проводити свою політику на медичну реформу, так толку з того міністра, як з козла молока. Угу. Тому важливо не прізвище, важливо, яку політику вони проводять. А прізвище, я вам 10 кандидатів дам достойних на посаду міністра охорони здоров'я від нашої команди. Когда вы говорите о том, что если мы покупаем украинскую, простите, украинскую, польскую клубнику, то мы финансируем, значит, создание рабочих мест там, в Польше. И да, и нет, потому что до коронавируса там же работали и наши люди, и украинцы ездили, и надеются иметь возможность выезжать за границу, но это еще вопрос, поскольку без разрешения никуда. Посольство Великобритании заявило, что украинцам для посещения страны необходимо специальное разрешение от МИД Украины. Мол, для этого нужно обратиться в дипломатическое ведомство с пакетом документов. При этом, по данным посольства, покинуть Украину могут те, кто постоянно проживает в зарубежных странах. Впрочем, после медийного резонанса сообщение отредактировали, и якобы для посещения Соединенного Королевства нужно лишь получить подтверждение статуса о виде на жительство, а не разрешение для выезда в МИД. Такой шаг существенно бы осложнил жизнь украинским зарубежчанам. Тем временем президент Владимир Зеленский готов отпускать украинцев на заработки за границу в Польшу и не только. Мол, на наших зарубежчан уже претендуют Германия, Италия, Финляндия. Зеленский подчеркнул, рабства в Украине нет. Услышим президента. Ми відпускаємо всіх заробітчан, коли країна, яка по дипломатичним зв'язкам з нами зв'язується і бере на себе обов'язки, що та людина, яку вони беруть на роботу, з її згодою приїжджає туди, щоб не було, як було в декількох країнах, що в неї там є де жити, в неї є медична страховка, і ми впевнені, що якщо щось відбудеться з цією людиною, а в неї контракт, наприклад, на 3 місяці, на 6, на рік, різні контракти, що її ви не викинете завтра на вулицю. С одной стороны, как бы правильное решение, что вот какие-то гарантии должны быть, 3 месяца, контракт и так далее. Но давайте откровенно скажем, что часто наши люди там работали не всегда легально, к сожалению, но так вынужденно. Ну что поделать, жизнь такая. Не всегда есть возможность трудоустроиться там за большие деньги и легально. Я не говорю сейчас про нелегальный бизнес, ни в коем случае. Ну в том числе и мыли посуду, просто не становились на учет. А в Украине хиба не так? У нас в Украине много легальных працюет. Подивіться, зайдіть на будь-яку стройку, в будь-який магазин, будь-який кіоск, попитайте його трудову книжку. У нього є трудова? Вона оформлена? Ті людині, яка продає квіти в кіоску, чи там шаурму, чи цеглу кладе, їй зарплата офіційно платиться? Трудовий стаж іде? Пенсію ця людина матиме? У нас в Україні 2/3 працюють нелегально. І тому в пенсійному фонді отакенна дірка, яка закривається за рахунок платників податків і з того ж державного бюджету. Тому
Тому коли розказують, ми випустимо, якщо вони там легально працюватимуть, да для початку ви зробіть, щоб хоча б в Україні люди легально працювали. Я вважаю, що взагалі оця заборона на виїзд українців за кордон – це фактично ліквідація безвізу за ініціативою України. Це як будувати новий Берлінський мур між Україною і Європою. Якщо я знайшов там роботу, це я доросла людина, я домовився, я по інтернету знайшов роботу, я сам за себе відповідаю, чому держава повинна втручатися. Ви мені нічого не дали тут, в Україні. Ви не дали ні мені, ні моїм дітям, ні моїй дружині, ні моїм батькам. Прирікаєте на максимум 1500 гривень пенсії, щоб я ходив побирався потім у 60 років. Коли в мене сьогодні є здоров'я, руки, ноги, я хочу заробити, я сам собі належу, я сам ризикую. Чому ви мене не випускаєте? Коли я хочу поїхати і заробити. Подивіться їхні заяви, Польщі і всі інші. У них повний провал без українських заробітчан. Зрозуміло, я хотів би, щоб всі наші люди працювали в Україні. Але сьогодні, коли вони не працюють, як їм годувати своїх сімей? Якщо в них є альтернатива заробити в Польщі, чому я їх маю не випускати? Вони ж завтра до мене прийдуть, скажуть, дай мені гроші дитину прогодувати. Ти мені зарплати не дав, роботи не дав, так дай допомогу. Тому я вважаю, що це взагалі дуже погана історія. Це тоталітаризмом пахне, коли людей не випускають за кордон, тому що вони повинні дати якісь гарантії. Які гарантії він може дати, крім одного, що він буде годувати свою сім'ю? 14 мільярдів доларів минулого року заробітчани перерахували в Україну. Утричі більше, ніж сьогоднішня влада просить Міжнародного валютного фонду, узамін продаючи землю. Чому цим людям ставити перешкоди? В цьому році цих грошей не буде. На жаль, не буде. Найголовніше інше. Найголовніше, чим вони будуть годувати своїх дітей. Як вони будуть жити? Якщо он вам приклад фермера з Одещини, от він нікуди не поїхав, ні в Польщу, нікуди. Він в Україні посіяв. У нього через непогоду, засуху згорів урожай. Він звернувся до держави за підтримкою, тому що наслухався лабуди по телевізору, дешеві кредити, підтримка фермерів, державна підтримка і так далі. Він усі цієї хрені наслухався. Вони звернулися, де допомога людині? Допомоги немає. Бився головою у двері, в стінку, нічого не добився, пішов, покінчив життя самогубством. Така, а оті фермери на Херсонщині, які огірки вивертали на дорогу, тому що продати не можуть. Тому, на жаль, реальне життя зовсім інше, ніж ці небожителі Печерські розказують із телевізора. Реальне життя за 100 кілометрів від Києва, поїдь і подивись, як там люди живуть. Що якщо вони сьогодні не продадуть цибулину, городину, молоко не продадуть, м'ясо не продадуть, їм нічим буде годувати себе. Тому що в них ні трудової, ні стажа, ні пенсії, нічого немає. І вони живуть тільки з городу. Хто їм має право забороняти виживати? Виживати у нинішніх умовах. Я вже не кажу за тих нещасних городян, які сидять у чотирьох стінах, у селі хоч город оброблять, а що в Києві ти обробиш? Моя мама на балконі цибулю сажає і радується, як дитина мала, що на балконі виросла цибуля. І дзвони мені хвалиться, я ж з нею не зустрічаюся, вона ж в зоні ризику, їй вже 67, так вона мені вранці дзвонить, ой, Олежик, цибуля розсвіла, ой, Олежик, там часник, та ще що-небудь. Як діти малі радуються. Надо людей до села відпустити, до землі відпустити, добріші стануть, забезпечать себе, забезпечать країну, продовольство буде, ціни будуть невисокі, коли буде достатньо продовольства, щоб жоден клаптик землі не гуляв, а не тримати у чотирьох стінах, не дають навіть в парк вийти, а потім прикалуються. Да ви знаєте, ми це зробили, щоб налякати людей, щоб вони злякалися і щоб вони нікуди не виходили. Та ти сам лякайся, по голові себе довбани і лякайся. А чого ти народ лякаєш? Следующая тема. Я знаю, как вы относитесь к Международному валютному фонду. Так же, как и вы. Но, тем не менее, Кабмин хочет окончательно договориться по кредиту с МВФ на этой неделе. В Международном валютном фонде меняют формат сотрудничества с Украиной. Пресс-секретарь ведомства Джерри Райс заявил, что в отношении Украины рассматривается программа «Стендбай». Экстренное финансирование означает, что выделяемые кредиты идут на пополнение золотовалютных резервов Нацбанка. Раньше же по траншам программы ИФФ деньги шли в госбюджет с целью финансирования дефицита казны. В пресс-службе Министерства финансов утверждают, изменение формата сотрудничества с фондом не катастрофа и по-прежнему ожидают до конца года получить от МВФ 5 миллиардов долларов в бюджет. Так, Василю, я до Міжнародного валютного фонду відношуся нормально. Знаєте чому? Чому? Тому що я розумію їхню мету.
Я розумію їхню ціль. З якою метою вони були створені? Поділіться. Яку ціль вони переслідують? Міжнародний валютний фонд – це фактично політична організація, яка фінансовими методами дає так звані дешеві позички в обмін на дорогі політичні поступки. У випадку з Україною – це продаж землі, це там паралельно фактично правоохоронна система, побудована в Україні підконтрольна іноземним посольством, і багато чого іншого. Тому я до них спокійно, нормально відношусь з однієї причини, тому що я не наївний, я розумію, для чого вони створені, яка їхня мета, і я знаю, яка мета України. І я знаю, що ми не повинні торгувати своїм суверенітетом, своєю землею і своїми національними інтересами. Це має бути взаємовигідна співпраця і з Міжнародним валютним фондом, і з Світовим банком, і з будь-якою міжнародною організацією можна домовлятися, якщо відстоювати свої позиції. А якщо ставати і бігти до них, як колись у Кремль бігали і намагались домовитися, тепер бігають Міжнародний валютний фонд, то мені байдуже, куди бігати, чи в Москву, чи в Вашингтон. Я нікуди бігати не буду. Тому що я вважаю, що всі проблеми українці повинні вирішувати тут, в Україні. Тому що ми древня самодостатня нація, яка повинна навчитись жити без кредитів Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд – це як де людей оце при смерті тримають. Не хоспіс, а хоспіс. Да. Хостел, хоспіс. Я плутаю. Хостел – це для престарілих людей. Хоспіс – це для людей із смертельними… Хостел – це такі дешеві гостиниці, вот. А хоспіс – це там, де вот уже приходять умирати люди. Людей із крайніми стадіями, на крайній стадії хвороби. Онка, да, от Міжнародний валютний фонд – це хоспіс. Допомога Міжнародного валютного фонду треба тій країні, яка не здатна самостійно прожити, яка не здатна самостійно виконувати соціальні зобов'язання, бюджетні зобов'язання, виплачувати зарплати, пенсії і цілий ряд інших програм. Потім ця країна йде в хоспіс під назвою Міжнародний валютний фонд, лягають там і її там колять дозами для того, щоб знизити ці болячки, не рятують від хвороби. А знеболюючи для того, щоб менше відчувалася ця хвороба. Угу. Тому я вважаю, що ці всі кредити Міжнародного валютного фонду треба використовувати не на латання дірок в бюджеті, а виключно на створення робочих місць, на відновлення економіки. А в нас для того, щоб мати дешеві кредити, в нас є власні інструменти. Національний банк, який повинен понижувати облікову ставку, ще нижче робить. Вони молодці, вже знизили там до 7 чи до 10%, до 10. Надо ще нижче робити. Тобто в нас є Національний банк, у нас є Мінфінансів, у нас є бюджет і так далі. Ось інструменти. Перекрити дірки на митниці, щоб не вивозили за 3 копійки, не декларуючи реальну митну вартість. Перекрити дірки в податковій, припинити використовувати Україну як сировинну колонію, сировину не вивозити, ліс, зерно, землю і так далі, і так далі. І не треба ніякого Міжнародного валютного фонду, змінити економічну політику, а не лежати все життя у хоспісі і не маючи прожити без підтримки кредитів. Зверніть увагу, Україна в цьому році святкує скільки вже? 28 років незалежності. 29 років незалежності. Ми всі 29. Да, 29. 91. Да. Ми всі 29 років незалежності отримуємо кредити Міжнародного валютного фонду. Може вже досить? Може вже треба вирости і навчитися ходити самостійно? А не весь час, знаєте, як дитина, яка соску до 5 років чи до 10 у роті тримає і смокче. А для чого? Надо відкинути ці костелі. Так, да, воно боязно ходити, треба взяти і піти. І навчитися ходити самостійно. У бюджеті цього року більше 300 мільярдів гривень на виплату зовнішніх боргів. На медичні заходи по боротьбі з коронавірусом 65 мільярдів. Да. А на виплату зовнішніх боргів 320 чимось мільярдів. Можливо, замість того, щоб набиратися нових кредитів, піднімати питання про реструктуризацію боргів, ми перебуваємо в надзвичайній ситуації. Падіння світової економіки фактично в глибокій рецесії. Українська економіка тим більше. Тому що в нас немає ні друкарського станка доларового чи євро, і в нас немає стабілізаційних фондів, як Норвегії чи в Еміратах.
Штатах і так далі. Так Емірати продають, Емірати вже податки підняли. Вон з 1 липня з 5, не Емірати, а Саудівська Аравія, з 5 до 15% піднімають податок на додану вартість, і з 1 червня скасовуються всі державні допомоги. Пам'ятаєте, ми казали, як в Саудівській Аравії народжується дитина, 100 тисяч доларів на народження дитини, поки виросте, мільйон матиме на рахунку. Нема, все, ці програми всі закриті. І з 1 червня. Щоб ви розуміли, що відбувається в світі. І не тільки через ціни на нафту, а й через економіку, через коронавірус і так далі. Тому, коли у них, вибачте мене, наже із чотирьох бук, так, то що вже говорить за Україну? Тому треба вивод який? Відновлювати внутрішній ринок, створювати робочі місця, підтримувати власне виробництво з усіх сил, відновлювати промисловість, машинобудування, енергетику, вугільну галузь не добивати, сільськогосподарське виробництво. І робити висновки, що ми нікому в цьому світі не потрібні. Епідемія коронавірусу показала. Кожна країна закриється, закриє свої кордони, ніхто туди не заїде. І всі ті багатії, які лікувались по закордонах, сьогодні будуть вимушені, не дай Бог, лікуватися в українських лікарнях. Тому треба робити українські лікарні, українську пенсійну систему, українську соціальну систему захисту, щоб людина, яка все життя чесно працює, 45 років вчителем, мама мого помічника пропрацювала, у неї сьогодні 2 тисячі гривень пенсії. Кому про це казати? Це сором. Тому треба все це радикально, радикально міняти, і ми це пропонуємо. Олег Яшко. І ми знаємо, як це зробити. Лідер радикальної партії. Олег Валерійович, спасибо большое. Дякую вам. До ми вже закінчили? Да? Да? А вже все, время, вже 23.00 на часах. Добраніч. Я хочу сказати, бо на ніч люди ж зараз спати підуть, щоб хороші сни приснилися. Вірте в себе і вірте в Україну, і все буде добре. Дякую. А я вашим діткам розкажу чергову казочку. Я записую казки, ви знаєте? Клас. Не зараз, зараз це були не казки, я це життя. Я зрозумів. Я записую діточкам казки. Українські народні казки. Так, все, шукайте в інтернеті, бо я не знаю, де можна там, знайти. Там, на моїй сторінці в Ютубі. Супер. І в Фейсбуці. До зустрічі, Олег Валерійович. Дякую вам. До і зустрічі. Нашим глядачам теж дякую. До